Так, як це наживатись на Як це патріотизмі, ну? наживатись на патріотизм? Як ви смієте? Вже відповідати? Так. Так. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя. З вами Олекса Мельник, Ігор Солодрай та наша гостя Тая Парашчук. Сьогодні у трьох будемо обговорювати тему аудіоказок українською. А ви слухаєте 93-й випуск «В місто Жера» – словотоку про здорове споживання в місті. Виходимо вже понад 2 роки і розказуємо про усяку популярну культуру та знаємо, що нашими слухачами є люди від 25 до 44 років, у яких уже і діти-школярі, і маленькі діти, і навіть діти, які в універ йдуть. Але сьогодні будемо зачіпати тих, у кого діти з жагою до нових казочок. Привіт, Ігоре. Привіт, Тая. Привіт. Привіт. Може, почнемо з того, що Тая розповість, хто вона і чим займається. Бо я, наприклад, знаю незнайомий, я нічого не знаю. Таю, представся. Усім привіт ще раз. Мене звуть Тая Парашчук. Я головна редакторка проєкту «Аудіоказки українською». За своєю освітою я вчитель початкових класів та філолог. Тож, скажімо, дуже добре розбираюся в тому, що роблю. Звучить круто. Чудово. А що за аудіоказки такі? Про що йдеться? Так. Ідея проєкту виникла у нас у січні місяці цього року і має на меті створення найбільшої бібліотеки аудіоказок українською мовою. Це йдеться про будь-які казки чи лише про українські? Це йдеться про будь-які казки, які доступні широкому колу читачів українською мовою. Тобто це казки народів світу, це авторські казки, це всім відомі світові казки, але в перекладі українською мовою. І зараз ми їх робимо саме у аудіоформаті. Добре. Ще раз, тобто це всякі казки, які тільки можуть бути і авторські, і народні народів світу, і не тільки українського народу, але виконані тільки українською мовою. Тільки українською мовою. І відразу запитання, а чи не вистріл це собі у ногу? Кому потрібні аудіоказки українською? Хто є споживачем такого вузькопрофільного нішевого продукту? Який сенс у тому, аби цим займатися? Це майже як в місто Жер. Якийсь подкаст на 200 людей. Це так само буде додаток на 100 людей. Я попрошу, у нас 700 підписників загалом. Слухають 200, добре, але... Добре. Ну, так. Насправді, коло наших слухачів це доволі великий відсоток населення українців, які живуть в Україні. І не тільки українців, а й багатьох людей, які знають українську мову, які будуть слухати ці казки українською мовою. Ми також орієнтуємось на те, що наші казки обов'язково послухають різні діаспори за кордоном. І на наших казках дадуть можливість своїм дітям чути якісну українську мову, але через призму казки. Тобто це буде такий ненав'язливий процес вивчення цієї мови. Тому говорити про те, що це такий вузький сегмент слухачів, не можна. Тим паче, мова на часі, друзі, якби там не було, але за останні роки саме мова стала тим маркером самоідентифікації людини. І я думаю, що наш продукт саме для підростаючого покоління буде трендовим протягом багатьох років. Ти так впевнено про це говориш? Тая, ти звучиш як молода нацистка. Це так зворушливо. Я не можу. Це сильно. Але мені цікаво, ця впевненість, це ви проводили якесь дослідження маркетингове чи щось таке, чи ви просто так, таке у вас уявлення склалося від реакції людей, які вже з цим мали справу? Ні, ви знаєте, перед тим, як запустити наш масштабний проєкт, я його саме так зараз можу назвати, звісно, було проведено вивчення аудиторії, вивчення саме цієї ніші, тому що, як виявилося, аудіоказок українською мовою не так уже й багато. Так, є кілька, скажімо, структур або кілька мобільних додатків чи просто якихось аматорських записів, але їх можна перерахувати на пальцях кількох людей разом взятих, і на цьому якби ця кількість буде вичерпною. Що говориться, якщо говорити про наш проєкт, то ми замахнулися на найбільшу бібліотеку і маємо на меті встановити, можливо, не тільки рекорд України, а й світовий рекорд, тому що аналогів поки що нашому продукту немає.
і це якби перевірена інформація. Ну, направду, і нашого продукту наразі немає. Бо він іще не вийшов. Може, анонсуйте, що за продукт, коли, де шукати? Олексо, цей продукт майже є. Він є в моєму комп'ютері і в комп'ютерах ще кількох людей, але я впевнена, що за кілька днів, я думаю, десь максимум за тиждень, наш мобільний додаток з'явиться на Play Market, буде доступний для скачування і прослуховування аудіоказок. Тобто ми тримаємо кулаки, ми вже на фінішній прямій, тобто додаток вже готовий, казки 400 казок у нього вже завантажені. Йой. Але залишилися кілька технічних моментів, які, щоб, наприклад, можна було послухати його на різного виду мобільних телефонів, планшетів, тобто підганяються найменші там технічні доопрацювання, і ми стартуємо. Я від себе можу додати, бо я є теж активним учасником аудіоказок українською, і... Зараза, у нас як не гості прийдуть, так я якимось боком причетний до того, що вони роблять. Ну, в принципі, а чого би я кликав незнайомих людей до нас у гості? Так от. А то ти що, читаєш казки чи я? Так, я диктор і начитую аудіоказки. І це найбільший мій досвід начитування аудіоказок і акторської роботи. І Тая мене хвалила, і це було так... Навіть незручно певною мірою, бо я собі сижу тут зачинений в кабінеті, дружина за стіною, а тут якась жінка мене нахвалює, мені прямо в очі, і це уау, як сильно. Таю, дякую тобі, от привселюдно. Та Наталю, ти це слухаєш? Це були суто професійні відносини. Олексо, я не нахвалювала тебе, скажімо, суб'єктивно. Я як фахівець своєї галузі, як людина, яка працює одразу з 19 акторами нашого казкового проєкту, я дуже об'єктивно оцінюю професійні навички кожного з наших акторів. Я завжди, я хвалю не для того, щоб похвалити, а для того, щоб дійсно сказати людині про її сильні сторони, де вона працює з текстом, а десь, можливо, в чомусь треба допрацювати або щось змінити. Тому, Олексо, твою роботу я відзначила, вона мені дуже подобається. З того моменту, а ти з нами десь вже близько 2 місяців, ти виріс, скажімо, і я це теж можу абсолютно сказати. По-моєму, довше. Довше? Я не пам'ятаю, коли ти до нас приєднався, але ти був одним з перших акторів, який приєднався до нас, скажімо, так, просто постукав і сказав: «Ало, добрий день, я вмію начитувати аудіоконтент, можна до вас приєднатися?» І це було дуже на високому рівні. Мене зачепило те, що я бачив аудіоказки українською вже якийсь час, і я на них дивився чисто як на продукт, яким я буду користуватись. Але потім я побачив, що до проєкту долучився Ваня Марченко. Або він відразу був, але просто я його помітив причетним до цього проєкту. А я здавна хотів з ним працювати, бо він режисер дубляжу, а я хотів потрапити в кінематографічний дубляж. І тут, ну це типу як не потрапив я в кінематографічний дубляж, але по факту з Ванією Марченко я в одному проєкті працюю. Значить, мрія збулася. Ну, майже, так. Я попросився в аудіоказки, і мені не відмовили, я пройшов тестове завдання, мене тривалий час просили начитуй повільніше, а я роками вчився швидко вимовляти текст, аби вписатися у рекламний час, який мені виділяють для того, аби я зміг якомога більше тексту вимовити за якомога коротший проміжок часу. І я вчився уповільнювати свою вимову. Ну, не настільки. Так. Зараз виробилося щось уже середнє. Тож, народ, якщо якоюсь мірою стежите за моєю творчістю і вам цікаво побачити ще якусь, то скористатися аудіоказками українською було би не зайвим, тому що я начитав Достобіса там казок. Мене буде легко там знайти в цьому додатку, навіть якщо ви не будете шукати. Натрапите все одно. А попереду ще багато аудіоказок. У мене є запитання. Яка була мотивація взагалі створити такий проект? Я просто собі уявляю, там, ти за освітою вчителька, і за станом душі схоже ти підприємець, ось, і ти така: а чому б не зібрати колекцію казок в один додаток і начитати їх українською, а потім це продавати? Це ж офігенна ідея. Як це сталося? Мені цікаво. Стоп. Продавати? Я знову чую, робиться якась патріотична штука, і на ній хтось хоче нажитися. Це безсовісно. То я питаю, я, до речі, не знаю. Як це продавати? Заробляти гроші на українській мові?
Давайте по порядку. Можна я розпочну із того, як взагалі виник наш продукт? Так. Моя історія дотичності до цього великого проєкту почалася десь в середині 2019 року, коли наш засновник проєкту, якого звуть Василь Вакулко, через Фейсбук, через якихось спільних знайомих звернувся до мене, як до редактора, із проханням відредагувати російською мовою казку. Я йому сказала про те, що я зазвичай редагую українські тексти, але якщо він хоче, окей, я зроблю йому російську редакцію. Тобто я відредагувала його казку, щось в ній я принципово десь там переписала, десь спростила, з ним узгодила всі ці моменти і запропонувала йому зробити український переклад цієї казки. На що він з радістю відгукнувся, якби він каже, я тобі сам хотів пропонувати, але якщо ти запропонувала, то роби, будь ласка, переклад українською мовою. Казка називається «Казка про Горошинку». Це така собі невеличка передісторія до всім відомої казки «Принцеса на горошині» Ганса Крістіана Андерсена, але це саме про ту горошинку, як вона потрапила, в королівську сім'ю. Завжди тобто це така велика передісторія, що це за горошинка. От, і коли я зробила цю казку, Василь її надрукував, я точно пам'ятаю, що цей тираж вийшов 24 серпня, тому що в мене стоїть його авторський автограф. Він розіслав цю казку своїм друзям, продав її і так далі. І через певний час він для себе відкрив той момент, що казки українською мовою продалися всі, а там тираж у нього був, здається, по 100 штук, а російською мовою стоять на полиці. От так і він от. Такий, о, що це відбувається? Дивовижно, в Україні українською мовою розкупили щось більше, ніж російською. Ну, бачиш, це не дивовижно. Тому в нього виникла ідея, крім того, що є надрукована книжка з красивими ілюстраціями, зробити аудіокнижку, тобто начитати цю казку. Він думав, що він герой такий класний. Поїхав на студію до свого знайомого, сів за мікрофон і почав читати казку. Але послухавши те, що в нього вийшло, він такий сів, почухав голову і сказав, ні, треба мені професіонала своєї справи, який вміє голосом, інтонацією, паузами і всіма іншими штуками, якими користуються актори дубляжу, передати зміст цієї казки, щоб її можна було уявити. І якщо, наприклад, доросла людина її уявить з легкістю, то дитині потрібно, знаєте, наштовхнути її на ці певні образи. І це може зробити тільки професійний актор дубляжу, який багато років присвятив цій сфері. От. Це багато говорить про Василя Вакулко як про ініціатора проєкту, тому що він тверезо оцінює свої можливості і вміє делегувати роботу іншим. Це непогані риси. Це ознака непоганого менеджера, угу. Так? Потім, що було далі з тим, як уже з'явився ідея проєкту, як виникла? Десь на початку січня місяця телефонує мені Василь і каже, привіт, ти мене пам'ятаєш? Знаєте, коли мені телефонують через півроку мої там замовники моїх редакторських послуг, я так скептично, типу, так пам'ятаю, ви написали щось новеньке, хочете до мене звернутися? І він каже, ні, Тая, у мене виникла дуже класна ідея, я хочу з тобою нею поділитися, і якщо ти погодишся, то ми через тиждень стартуємо. І ми з ним зустрілися, коротко обговорили те, в нього був складений вже якийсь бізнес-план навіть проєкту. Я таке вперше бачила, розумієте? Бо для мене чомусь завжди здавалося, знаєте, що проєкти створюються просто. Зібралися люди і створили. У випадку з аудіоказками – ні. Це була така велика робота, пророблена перед цим. Василь вивчив ринок, Василь вивчив сегмент, тобто да, нішу, в яку ми потрапляємо. Він вивчив платоспроможну аудиторію, наприклад, якщо ми захочемо це продати. Про це трошки згодом. І він склав такий план розвитку цього проєкту на 2 роки, на 20-й і на 21-й рік. Нічого собі. І запропонував мені роль головного редактора, який розбирається саме в контенті, оскільки в мене є професійна освіта, так? Я якби володію знаннями про те, що і для якого віку дітей найкраще підходить. Ми з ним домовилися про те, що все, ми стартуємо. За один день ми провели каст і знайшли 4 акторів дубляжу. Це було 2 чоловічих і 2 жіночі голоса, 1 композитор і 1 художник. От за таким складом ми стартували, і цей старт у нас був 13 січня. І ви знаєте, з того часу число 13, воно стало символічним для нашого проєкту, дуже щасливим. І інколи, коли в нас стаються якісь приємні миті, ми цим ділимося в нашому спільному чаті, то зазвичай число 13 там дуже часто фігурує, так що... Це міф спростовано, що 13 – це найщасливе число. Для нас це зірка. То це ви зібралися і за півроку, виходить, зібрали вже 400 казок, так? Так. Ну, зібрали, начитали. Ні-ні, начитали так. Більше тисячі, наскільки я пам'ятаю. Ні-ні-ні, зараз можна я за офіційну інформацію, ану. Як головний редактор буду відповідати. Давай. Я.
Дивіться, ми планували стартувати 1 червня. За нашими всіма розрахунками, які у нас були, ми планували, що 1 червня, до Дня захисту дітей, у нас уже вийде мобільний додаток. Але оскільки в нашій країні стався карантин, багато процесів, скажімо, наш потенційний розробник мобільного додатку, з яким ми мали працювати, він через там певні міркування відмовився продовжувати нашу подальшу співпрацю. І, розумієте, у нас вже був начитаний певний аудіоконтент, але його не було куди завантажувати, і ми навіть приблизно не знали, що далі робити, бо розробника у нас уже не було. Тому ми пішли дуже простим шляхом, через силу Фейсбуку написали оголошення: друзі, є ось такий класний проєкт. Якщо ти IT-розробник і хочеш на партнерських засадах до нас долучитися, будь ласка, ми тебе з радістю чекаємо. І нам буквально за 2 дні надійшло кілька пропозицій від різних людей, тобто хтось рекомендував когось, хтось безпосередньо рекомендував себе. Ми провели переговори і все, знайшли розробників додатку. І ще був один важливий момент, який стався, тобто що карантин, да, коли він стався в нашій країні, і не тільки в країні, а й в світі, знаєте, я вважаю, що для нашого проєкту це був трошки такий виграшний час. Тому що багато акторів дубляжу, а на той момент у нас їх було 13 людей, вони всі не мали змоги, скажімо, працювати на своїх телеканалах, радіостанціях або десь там для озвучування великих повнометражних фільмів. Олекса жалівся, що роботи стало менше. Так, так, але сидячи в себе вдома, тому що в більшості з них були обладнані домашні студії, в них було багато часу, і ми за цих перших 2 місяці карантину ми зробили дуже велику кількість аудіоказок. І ми приємно раділи, коли з кожним тижнем у нас там плюс 40, плюс 50, плюс 20. І це були казки не по 7 хвилин, і не по 8, і не по 3, а це були казки і по 25 хвилин, і по 30, і навіть по годині. У мене є казка, яку я озвучив за 2 робочі зміни. Ну, тобто, так. Я відпрацював... Як називається? То українського письменника... Всеволода Нестайка, про жертв птицю. Там, по бачиш, суті, Олексо, я пам'ятаю, які казки ти озвучував. Це дуже крутий український письменник, який зміг бути крутим навіть в Радянському Союзі. І писав антирадянську літературу для дітей. І це було сильно. Ну, з цього всього, що я почув, то весь цей проект — це такий собі стартап, так? Тому що я так зрозумів, Василь, як прізвище, я не запам'ятав. Вакулко. Василь Вакулко, він вклав свої гроші в це, виходить, правильно? Певною мірою так. Ну, так. Але, як би розумієте, ще одна велика фішка нашого проєкту, що ми його зробили, от станом зараз нам 7 місяців, 13 серпня виповнилося нашому проєкту. Я вважаю, що ми його витягнули повністю на... Ну, на волонтерських засадах. На волонтерських засадах, та, тобто своїми власними силами. В нас була ідея, ми точно знали свою кінцеву мету, нам треба було зробити 365 казок. Ми не думали, що у нас потім з'явиться аж 20 акторів дубляжу, а не 4, що у нас буде 3 композитори, а не один. І коли ми наближалися до цієї, скажімо, такої червоної крапки, да, під номером 365 аудіоказок, ми розуміли, що зупинятися немає сенсу, тому що у нас зібрана настільки професійна команда, що навіть якби ви хотіли створити своє якесь там агентство і зібрати таку команду, то це навряд чи би вийшло одразу, розумієте? Не вийшло, так. От, і ми вирішили не зупинятися. Ну, і карантин далі... тут став сприятливою обставиною. Так, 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 так. Я відмітила те, що це був плюс для нашого проєкту. Я замислився. Це. Окей. Ми нажилися на карантин. Ну, ще не нажилися, але зараз як додаток вийде. Наживетеся. Ой. Ясно. То це виходить, проект активний уже скільки? Ну, з січня, так? 7 місяців. І реліз? Коли можна буде додаток завантажити собі і вмикати казочки для дітей? Я думаю, що на День Незалежності. Через тиждень. Угу. Дуже добре. Ото вже через тиждень. Ага, точно. Ага. 24 серпня. Окей, так. Я хочу відзначити, що мене сильно розвантажили аудіоказки. Тому що я часто озвучую, ну, часто, це моя основна робота. Я працюю голосом, а увечері я любив читати дитині казки. Казки, комікси, новелізацію діснеївських мультиків тощо. Але після робочої зміни в 9 вечора, коли дитина йде спати, ну вже, ну навіть якщо ще голос може працювати, голова вже гудить від текстів. Вже просто неможливо сидіти і ще якісь ролі відігравати. Але в мене є заготовлені записи моїм голосом,
які я дитині зараз вмикаю, і вона по колу вже не один десяток разів прослухала ці аудіоказки, які записав я. А на підході ще кілька сот казок іншими голосами, і це буде свіжа інформація. Але не тільки моя дитина зараз слухає оті казки дядечка Римуса. Я їх розіслав своїм родичам, в яких є діти, ну, племінники мої. Не раз приходжу в гості і чую свій голос десь із кімнати. Дитина йде геть від людей і сидить, слухає мене. І це вау. Я раніше тішився, що мене там певна кількість людей слухають, яких я не знаю. А тепер я знаю, що родина знайома з моєю працею. Ось, це дуже приємна можливість, за яку дякую тобі, Таїсо, і Василю. За те, що ось таке можна було створити. Що нам ще потрібно було з'ясувати, Ігоре? Не знаю, можна запитати про плани. От вийде додаток, люди почнуть його купувати. Всім дуже сподобається, я впевнений, тому що як можуть не сподобатися аудіоказки. Я можу розказати про те, чому він буде коштувати грошей, а не це буде безплатний продукт. Та мені здається, це очевидно з того, що ви розказали. Чи ви думаєте, треба ще пояснювати? Стільки людей задіяно, все таке. Там просто було питання задано, а я на нього не відповіла, і потім... Так, як це наживатись на патріотизмі, ану? Як це наживатись на патріотизмі? Як ви смієте? Ну, послухайте, є така хибна думка про те, що в нас в Україні все має бути безкоштовно. Да? От ви, наприклад, маєте класну ідею, ви її зробили, все, ви її віддали безкоштовно, і хай нею там хтось користується. Розумієте, наші казки теж могли би бути безкоштовними. Але під час того, як ми над ними працюємо і скільки зусиль ми вкладаємо в створення однієї казки, розумієте? Тобто це не таке якесь начитування просто аби начитати, озвучити до кількості, аби було 400. Ні. Кожна казка – це вкладена душа актора. Вона проходить кілька рівнів своєї, скажімо, свого тестування. Да? Тобто спочатку її знаходить редактор, редагує, видаляє звідти якісь незрозумілі слова або якісь русизми. Я, скажімо, такий редактор, який дозволяє собі в народних казках, наприклад, видалити слово там «жив собі бідний Іван». Я можу написати просто, що жив собі хлопець Іван, тобто не обов'язково акцентувати на тому, що він був бідний, тому що чомусь така була якась ідеологія в багатьох народностей про те, що саме якось, ну тільки в бідних людей все погано. Що бідність – це чеснота взагалі. Там, мабуть, це реальність така була, мені здається. Можливо, тобто я не хочу, щоб, знаєте, наше покоління, скажімо, я вважаю, що сучасні діти, які будуть це слухати, для них деякі тодішні якісь моменти будуть не дуже зрозумілими. Тобто я в народних казках можу сказати, тобто це слово «жив собі бідний Іван», воно нічим не впливає на весь зміст цієї казки. І там говориться не про бідного Івана, а про його кохання, або про його чесноти, або про взаємини братів і сестер і так далі. І коли ти видаляєш це одне слово, зміст стає кращим. Тобто редактор відредагував казку, віддав його своєму акторові, актор її озвучив. Потім казка проходить два рівні прослуховування, потім на неї ще композитор накладає музику, художник для неї створює обкладинку індивідуально. Тобто наші картинки, які ви побачите в мобільному додатку, це не завантажені картинки з Гугла, це створені ілюстрації спеціально для нашого проєкту художниками, яких ми запросили нам допомогти. І тобто, коли я отак інколи сідаю, рахую, скільки людей над цим працює, скільки часу в це вкладено, і, ви знаєте, я не готова настільки якісно працювати, скажімо, як волонтер. Цей продукт є високоякісним, цей продукт є професійним. І він коштує своїх, скажу, не побоюсь цього слова, там, адекватних грошей. Тобто це не якась захмарна сума буде, тобто це буде піврічна і річна підписка, яка цілком доступна буде звичайній сім'ї для того, щоб їхня дитина могла слухати класний продукт. Якщо комусь не буде підходити такий продукт, да, і хтось скаже, що це задорого, будь ласка, є Ютуб, є інші мобільні додатки, в яких теж є казки, їх є кілька. Можна послухати, завантажити, порівняти і для себе прийняти рішення. А про яку суму йдеться? Я думаю, що це буде $18 на рік. Так це ж копійки. Сказав успішний айтішник. Ні, ну я про те, гарна книжка, одна казка з малюнками, так, друкована, піти купити, вона десь так і коштує. Так. А це підписка на рік, на цілу бібліотеку, аудіокнижок. На 400, казав. Це ж ого. Ну, тобто, мені здається, більш ніж адекватна ціна, я би більше сказав. Ну, я якось сходив купити книжок, сказав сім'ї, що ми заходимо. Кожен бере по одній книжці, не більше, по одній на людину, і виходимо. Ми такі 600 гривень заплатили,
і вийшли в кожного по книжці. 100 гривень моя книжка, 100 гривень книжка дружини, це проза, і у неї, і у мене. І 400 гривень дитячий Лего Вімельбух по Гаррі Поттеру. Ну, от отак от якось. Хоча це, звісно, не той випадок. І тут за $18 ми отримуємо доступ до 400 казок зі старту. Так, це на старті буде 400 казок. І ми не будемо зупиняти своє виробництво аудіоказок, ми будемо його продовжувати. І я думаю, що кожного тижня у додатку буде з'являтися від 3 до 10 нових казок, які постійно будуть оновлюватися. Наша мета тепер 1001 казка. Угу. А чому не більше? Ви знаєте, якщо мене як редактора вистачить, то може й буде більше. Але якщо мене не вистачить, я візьму собі в команду ще одного редактора, який буде допомагати мені шукати якісні тексти. Ми будемо озвучувати, поки не закінчаться усі доступні казки, чи до певної кількості, а потім займемось чимось іншим? Ну, ви знаєте, я не можу сказати, що є якась певна кількість доступних казок. Насправді казок є дуже багато. В кожного народу світу їх є близько 50 на кількох сайтах, які дуже легко, скажімо, взяти звідти тексти. Але з чим я ті, що можна знайти, так? Так, це ті, що можна знайти. Тобто заходиш, пишеш японські казки, от тобі 10 сайтів, перелік, там... Ми африканських не озвучували, тільки оте від Редьярда Кіплінга, але це ж не африканські казки. Так, я поясню, чому так. Тобто я не встигаю, скажімо, всі народи працювати. Ви розумієте, що я коли відкрила для себе прочитання арабських казок, да? Тобто теж класний сайт, там є класні тексти, відредаговані вже кимось. Тобто я собі взяла цей текст, дивлюся, там ознайомлюся з сюжетом. Там такі жорстокі казки, що я сказала, в нас не буде арабських казок в проєкті. Але я знайшла дві чи три таких просто чарівних казки, які мають чарівний сюжет, тобто там в них діють якісь видумані істоти, але там не діють, наприклад, люди. Тому що ті казки, в яких діяли люди, а я говорю саме про арабські казки, вони дуже жорстокі. Там принцесу вбили на першій сторінці, а потім всю казку принц там чи хлопець намагається її оживити і так далі. В принципі, сюжет прикольний, да? Але я вважаю, що... Ну, типу, я не хочу, щоб така казка була у нас. Можна ввести там категорію 16+. Чекай, я озвучував таку казку, де труп мами пробуджували кілька тижнів, і він чомусь не засмердівся. Так, я пам'ятаю ту казку. І там всякі демони лізли. В Кінга оповідання було таке. Та всі про те розповідали. І ще вам скажу такий момент. Тобто, що народні казки – це народні казки. Да? Тобто, я, як завжди, встигну додати до нашого проєкту Олекса і 19 інших акторів встигнуть їх озвучити. Що мене дуже приємно дивує, вражає і взагалі якби дає мені сили працювати далі, це те, що до нас починають самі стукатися сучасні українські автори, відомі, і давати свої казки нам для озвучування. Вони кажуть, що ми завжди мріяли зробити собі аудіоказки, але це завжди так дорого, що ми це ніколи не робимо. А тут ви такі, оп, зробіть. Тобто аудіоказки українською можуть стати платформою для самореалізації багатьох авторів. Так, Олексо, і це є одна, скажімо, з трьох таких наших ключових бачень, так? Тобто, перше, це найбільша бібліотека аудіоказок, друге, це професійні аудіоказки з музикою та колискові пісні, а третє, це те, що ми даємо можливість українським авторам реалізувати себе. Адже не в кожного є, наприклад, можливість надрукувати свої ж казки, і тим більше зробити аудіоказки. Ми ж це робимо. У разі шаленого успіху вам доведеться розширюватись на інші мови? Я за, крім російської. Ясно. А я казав, що є щось таке фашистське в Таїсі на початку. Та відчувається, це так, ж ці грамар наці, це мабуть оце про неї, я так підозрюю. Я думаю, що на це вплинуло середовище, в якому я росла, адже я росла на Вінниччині. І до переїзду в Київ, а в Київ я переїхала аж у 2014 році, російську мову я чула тільки з телевізора, розумієте? І коли у нас в місті на дискотеку приїздили круті діджеї і говорили російською, то я не розуміла, чому вони тут у нас у Вінницькій області говорять російською, розумієте? О, тому так що я російську сприймаю як просто прикольна мова, але не більше. Чужа. Так. У мене було маленьке запитання, поки ти пояснювала, чому варто платити гроші за цей ваш проект. Ви обробили багато тексту, ви підготували багато казок в там відредагованому українською мовою так. Вигляді, так? Чи плануєте ви, може, видавати в якійсь формі якісь окремі казки, як в друкованому вигляді саме? Там з ілюстраціями, з цим всім, ви
обговорювали таке? Поки що ми про таке не думали. Окей. Я не знаю, чи взагалі це потрібно робити, розумієте? Тому що збірки різних народів світу, вони є доступні в книгарнях, вони видані чудовими видавництвами. Я знаю, що і у Абаби Галамаги є дуже прикольні там цілі серії казок. І тобто ще нам видавати ці казки, я думаю, в цьому немає сенсу. Ми націлені саме на аудіоконтент. Угу. А я зрозумів, що коли наші слухачі платитимуть за підписку в аудіоказках українською, вони таким чином оплачуватимуть працю команди, яка створює аудіоказки, і робитиме рентабельнішою працю письменників. Так. І виходить, що вони робитимуть українську мову більш бізнесопридатною? Ага. Я думаю, що так. Ви знаєте, я хочу, щоб наш проект спростував ту думку про те, що звучить українською, воно смішне і воно непридатне для великих екранів, як це там деякі дозволяли собі озвучувати. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про кого йдеться. За 14 років існування українського дубляжу вже довели, що навіть в російськомовних регіонах народ обирає український дубляж, коли є можливість обрати російський. Бо, ну, краще зроблено, бо людям, які цим займаються, не пофіг. Тому, думаю, в нас ця сама можливість. А ніша не зайнята, ніхто цим не займався з тих же упереджень, що українська для цього не придатна. Я досі бачу цю срану рекламу українських компаній, магазинів, але російською мовою. Чому? Для кого? Ну, тобто, ти в Україні торгуєш, ти надаєш послуги в Україні українцям, чому твоя реклама не українською мовою? Ну, ходить же ж хибна думка про те, що у нас більшість людей говорить російською, що в нас якісь тут російськомовні люди і діти і так далі, але ви знаєте, я, працюючи із дітьми свого часу, я зустрічала такі сім'ї, які між собою, наприклад, і батько, і мати, вони можуть спілкуватися російською мовою, але як тільки в кімнату заходить дитина, або дитина їх чує, або дитина телефонує комусь, автоматично люди перемикаються на українську, і вони кажуть, ми не говоримо українською, бо так сталося, ми там вчилися в інший час, ми там свого часу розмовляли, так, ми так росли, але наша дитина буде рости саме отак. Розумієте? І тобто батьки свідомо з дитиною говорять тільки українською. Вони кажуть, хай говорить українською, вона каже, в мене знає французькою. Якщо вона не буде знати російською, я думаю, що їй це нічим не зашкодить. Тобто я знаю таких сімей, розумієте? І я думаю, що наш продукт, він такий, я ж кажу, ненав'язливим чином буде допомагати батькам привити дитині оте, щоб вона говорила українською, і щоб вона не соромилася цієї мови, коли на майданчику дитячому інші діти говорять і там різними мовами, так? Тобто, щоб вона говорила українською і не соромилася цього, тому що вона красива, вона ж має стільки класних словечок, які передають так вдало зміст. І в казках, до речі, ці слова теж є. Тому велкам до нашого проєкту аудіоказки українською. Ще раз, ми побачимо додаток 24 серпня. Це буде додаток «Рекордсмен». Він матиме платну підписку. Пропозиція ультимативна, не передбачає торгів і виправдана така ціна. Вибір. А, ми не поговорили, а в чому, власне, користь цього контенту для споживачів? Чому людям треба за нього заплатити? Ми так до цього ставимося, наче це очевидно. Але насправді... Ти про те, що навіщо казки? Я знаю чимало сімей, які не те, що казок не читають своїм дітям, а навіть не спілкуються з ними, і діти виростають напівдикими, при тому, що і батьки розумово розвинуті, і все наче нормально, але дитина не вміє ні емоціями керувати, ні донести думку, ні сказати, чого вона хоче, бо її не навчили, з нею не спілкуються. І чути людську мову людині, людській істоті, необхідно для того, аби розвиватися. І ми пропонуємо до хріна годин української мови для розвитку. 75 у нас годин уже аудіоконтенту. Ага, ось. І я вже казав, що я своїй дитині вмикаю, і дитина засинає. Але це не основне, що я можу приспати дитину, вимкнувши їй додаток. Я можу дитині навалити в голову дуже багато слів нових, яких вона не знає. І вона іноді не може заснути, бо вона у мене перепитує, а що таке віл? Воли? Хто це? Я їй пояснюю, а що це? А що значить сконав?
І от вона питає, і я їй пояснюю, я потрібний моїй дитині, я маю якусь цінність, яка є тільки у мене, а у неї нема, і вона її випитує. І оця взаємодія, ці додаткові заняття з вивчення мови, вони безцінні. Так. І заплативши за такий додаток, ви отримаєте автоматично купу годин, проведених разом. І це буде неважко. Тому що вам читати не треба, вам лише треба деякі слова роз'яснити. Але і вам цікаво буде, я впевнений. Я скажу, що хоч я, можливо, і не об'єктивно оціню якби самі казки, які у нас є, але я собі інколи включаю їх і своїм друзям включаю. Тобто я не дитина і в мене поки що дітей немає, але коли я займалася завантаженням казок у мобільний додаток на сервер, я переслухала десь казок 150. Просто ти собі сидиш, в тебе робота Ctrl-C, Ctrl-V при завантаженні, і ти просто слухаєш казки. І серед них був навіть дядечко Римус, я їх слухала вже вдруге, це казки, про які згадував Олекса, казки дядечка Римуса. Таки. Розумієте, це якби продовжуючи питання, на яке ти відповідав, навіщо слухати казки? Це ж, ну, що таке казка, так? Це твір певний, так? Але він має деяку алегорію у собі. Тобто казка, вона не про котика і не про півника, або не про вовка і про лисичку, чи не про кролика і про чи про лиса, да? Тобто в цих образах передаються певні людські якості. І дитина, наприклад, слухаючи казку, уявляючи собі ці образи, вона дійсно буде перепитувати у батьків, а чому лисичка полює на півника, наприклад. Так? І ми можемо в цьому провести якийсь певний зв'язок з нашою реальністю, з нашим сьогоденням. Або у тих казках дядечка Римуса. Там же ж головний сюжет в чому? Є кролик, є лис. І є 25 казок, і в них між собою постійно стається якась ситуація в одній касті. Кролик перехитрував лиса, або лис хотів перехитрувати кролика, а в нього не вдалося. І тут реально можна простежити людські якості, коли, наприклад, є двоє людей, які, знаєте, як там двоє сусідів або двоє кумів, які між собою теж так живуть. Чубляться. І ти, коли це слухаєш, то ти розумієш, що правда завжди перемагає. Якісь людські цінності завжди перемагають в таких випадках. Тобто ми бачимо, що хитрість, вона завжди є накараною. Тобто якщо той лис і схитрував десь, то він і попав сам в свою яму, або йому ще щось сталося, або він залишився голодним. І тому дітям треба не просто вмикати ці казки, а їм треба ще пояснювати характери цих героїв. Да? Тому що лис завжди хитрий, а зайчик завжди боягуз. Наприклад, там вовк це теж ми ніби, досі говоримо дури. Про казки дядечка Римуса? Ні, я вже про інші. Я вже про інші про казки. Всі. Бо я там просто... я, наприклад, співчував таки лису, бо лис, як Том у Томі Джері, він нещасний, над ним весь час знущаються. Я би хотів, щоб йому бодай трохи в житті поталанило. Олексо, а чому над ним знущаються? Ну слухай, ну чому над ним знущаються? Бо він постійно хоче з'їсти того кролика, розумієш? А кролик себе в обіду то не дає. Це він його постійно природа. Захищає. Він так еволюціонував. Він у казках дядечка Римуса звірі якраз дуже схожі на звірів, але паралелі з людським світом проведені. Просто автор не говорить, що є хороші чи погані. Нема такого, немає категорій добра і зла у світі. І не треба жити цим, бо це, ну, це тебе готує до нереального життя. Він там пояснює, що всюди є підступ, а ти маєш бути пильний щосекунди. Обачним. Бо... Та, ти маєш пильнувати, бути обачним і готовим, що кожен з тебе хоче спожити. Оце про постійне споживання. Один одного весь час експлуатують. І в підсумку, в ідеалі, всі би хотіли одне одного з'їсти. Але ж так не буде. Бо кожен хоче жити, кожен буде боротися. І правильно боротися. Це ну, мені дуже сподобались ці казки. Я їх у дитинстві любив, я їх слухав на платівках російською мовою. А зараз мені дали можливість їх озвучити українською, і коло замкнулося. Я своїй дитині ці казки переказав. Моя мама теж їх слухала, а плакала. Ну, то таке. І, по-моєму, ми все з'ясували, що хотіли. Так, так. Виявляється, казки повчальні. Хто б міг подумати? В сенсі. Це називається, говорили, балакали, сіли і заплакали. Ні, ну я маю на увазі, що... Люди знають, що казки повчальні, просто ви це трохи детальніше пояснили. Так. Оті, я просто думаю, оте, що спровокувало Василя почати цей проект, так, що українські книжки розкупили.
Ну, це більше саме про українську мову, але суть в тому, що батьки, коли приходять і вибирають книжку з казками, вони про що думають? Вони думають про те, щоб дитина читала, ну, або вони дитині читали щось повчальне. В цьому ж і суть. Зазвичай так. Я навіть по собі скажу, що коли я купую книжки своїм похресникам у книгарнях, я завжди обурююся на те, що, наприклад, на полиці стоїть там 20 книжок, тільки 3 з них українською мовою. І вони не такі привабливі, як ті, які стоять російською, бо там якісь красивіші ілюстрації, або там якісь красивіші сюжети самі книжок. І мене це обурює, що чому... А що це за книгарня така цікава? А що це за книгарня такі, які виходите? Ти таке бачила? Ну, є, я не буду називати ці. У мене меблі закінчилися завалені книжками і всі українською мовою, трошки англійською. Ні, тому що ти купуєш ці книжки українською мовою, а я тобі говорю про вибір для читача, коли ти приходиш у магазин і ти там бачиш. Це, напевно, не київська про... особливість така. Я тобі говорю не про букву і не говорю там про книгарні є, де там знайти книжки російською майже неможливо. А я говорю про якісь інші книгарні, да, наприклад, в торгових центрах є книжкові полиці. Там є прикольні дитячі книжки. І ти такий йшов собі просто там, я не знаю, зустрівся з друзями, а тут книжка класна. Такий, ну куплю своєму похреснику. А ти дивишся вона російською. Ти такий, ну блін, типа є українська. Ні, немає. Чому немає? От. Бо ми не фашисти. Ну добре. У нас є ще рубрика «Раджу спожити». Окрім того, що ти, очевидно, порадиш спожити аудіоказки українською, можливо, маєш одиниці контенту, які ти нещодавно спожила, і хочеш поділитися з іншими. Серіали, фільми, ігри, може, граєшся, що завгодно. О, давайте розповім про серіал. Хочу порадити вам серіал. Навіть не серіал, а взагалі таку творчу спільноту, яка називається «Цікава ідея». Угу. Ці хлопці та дівчата, вони займаються професійною озвучкою, тобто українським дубляжем топових серіалів, які виходили там 18, 19, 20 роки. І я вам скажу, що останнє, що я подивилася, і мені дуже сподобався, це був серіал в озвучці від «Цікавої ідеї», який називається «Паперовий будинок». Не плутати з картковим будинком політичним, а саме паперовий будинок. Це дуже якісна робота, я вважаю, акторів, які це озвучують. Тому що серіал іспанський, там є своєрідний іспанський гумор, там піднімаються різні теми нашого сьогодення, тобто да, і про геїв, і про... То там і різні питання піднімаються в спілкуванні між героями цього серіалу, але те, як це передано українською мовою, це варто того, щоб його бачити. Серіал бомбезний. В озвучці від «Цікавої ідеї» бомбезний. Зараз вони озвучують гострі картузики. Якщо ви знаєте, що це, то я вам теж раджу подивитися. Я свого часу, коли почула про цей серіал, він був тільки російською. І я дивилася його, на жаль, російською. Але я уже перший сезон передивилася українською. Тому це геніальна штука, геніальні голоси. Раджу познайомитися з цікавою ідеєю. Звідки про неї знаю? Тому що один із акторів, який там займається українським дубляжем, Роман Чупіс, він є актором аудіоказок українською у нас у проєкті. Тому як би. Угу. Я знаю, на гуртом збирають гроші часто на озвучення серіалів, фільмів, і вони цікаву ідею, наскільки я знаю, часто наймають. Ну, тобто, це, по суті, краудфандинг озвучення українською мовою серіалів і фільмів. Добре, 2 серіали, а ще? Що би я ще порадила? Ну, слухайте, я не знаю, чи я можу про це розповідати, але це такі мої вподобання. Я зараз слухаю... Зараз буде порно. Зараз буде порно. Ти вгадав. Майже. Я зараз слухаю подкасти, тому що мій мобільний телефон не дозволяє мені слухати музику без інтернету, що є великою проблемою. Але я знайшла вихід, як з цим боротися. Я слухаю подкасти. І зараз вийшов дуже прикольний подкаст у Марка Лівіна, це видавець The Village, з Ольгою Хайдуковою, який має назву «Сексуальний подкаст». Це українською мовою? Так, але, на жаль, там двомовність, тобто там дуальність використана. Ага. Марк Лівін говорить українською, Ольга говорить російською, але, тим не менш, просто вони піднімають цікаві теми, про які у нас не прийнято говорити. І там, ви знаєте, там про секс зовсім мало, як про такий, там більше про людей, про емоції, про почуття і про... Про комунікацію, як завжди. Про стосунки, так? Про психологію сексу, тобто про пояснення наших потреб фізіологічних, і це звучить зовсім не вульгарно, там ще якось соромно і так далі. Це звучить дуже інформативно. Тому я вже послухала весь цей подкаст, там 10 у них випусків по одній годині. Дуже класна річ, тому
Якщо комусь таке теж цікаво, рекомендую. Цікаво, дякую. Буду слухати. Сексуальний подкаст, так і називається? Так і називається, так. Він є на Apple подкастах, він є на Spotify, на інших майданчиках. Тобто. Я думаю, можна і в кастбоксі знайти теж. Ну, добре. Ну, і третю одиницю давай. Ну, це був серіал, це був подкаст. Паперовий будинок. Давайте я ще книгу вам пораджу. Давай. Ще хочу порадити для поціновувачів української літератури, української, скажімо, такої класики, життєвої, такого хорошого твору для душі. Знаєте, коли читають книгу не тому, що там написано 10 порад, як стати успішним, а тому, що це дійсно хочеться прочитати. Є такий геніальний письменник, як для мене, його звуть Володимир Лис із Волині. У нього є книга, яка називається «Соло для Соломії». Це роман, роман про любов, можна було б сказати, але там далеко не про любов. Там про історію жінки, яка прожила дуже гідне життя, про теж багато подій, про Україну, про Україну під час різних історичних моментів, да? Тобто, коли вона належала до більшовиків, то там до поляків, то ще кудись. О, тобто, це така книжка, я її вже прочитала 4 рази, і чому про неї зараз сказала, бо я її перечитувала нещодавно, оскільки за цією книгою я писала свою наукову роботу першу. І саме тому вирішила вступати в магістратуру потім. От, але я її просто нещодавно перечитувала, і ви знаєте, мені здається, що я буду ще 5-й раз її читати, і ця книга буде просто ще якісь інші моменти відкривати. І дійсно хочеться перечитувати, хочеться переживати з героєм те, що переживає він. «Соло для Соломії». Так, «Соло для Соломії». Угу. Мені, як мовознавцю, ця книга була цікава ще з такої мовної точки зору, тому що там є дуже багато імен дійових. Там взагалі діє 147 персонажів, це я точно знаю, бо я ж кажу, писала по ній наукову роботу. Але головних дійових осіб близько 10. І ці люди, тобто вони мають типові українські імена там. Соломія, Марія, Раїса, Петро, Павло. Але в цій книзі Володимир Лис використовує дуже багато антропонімів. Якщо ви знаєте, що це таке, це правильна назва власного імені. Так мовознавці називають наші з вами власні імена. Це називається антропонім. Там дуже багато цих антропонімів, видозміни імен. І це так круто. Це ще раз говорить про те, що наша мова настільки розмаїта і настільки класна. Я дуже рекомендую цю книгу для прочитання. Сюжет просто геніальний. Я мрію, щоб по цій книзі зняли фільм. Хороший, якісний. Якщо його не знімуть найближчі 2 роки, я візьмуся за зйомки. О, звучить анонс. Як погроза. Добре, нагадую, це була Таїса Парашчук, головна редакторка проєкту «Аудіоказки українською». І сьогодні ми говорили саме про цей проєкт і, можливо, вас зацікавили. А якщо ні, то ви стали свідками того, що зароджується прецедент, який буде зразковим. І на нас будуть рівнятися та намагатимуться нас перевершити. А це, як на мене, дуже важливо. Та? Ми задамо якийсь вектор. Нормально, не перебільшую. І будемо його дотримуватися, так? О, так, у нас є план, і ми будемо його дотримуватися. Дякую тобі, Таїсо. Ну що, дякуємо, що прийшла, так? Я в своєму офісі, хлопці, ви мене ще бачите, так? Так, чудовий офіс на природі. Так, так, ми бачимо, що весь подкаст Таїса ходила між деревами, як в тих класичних постановках української драматургії. Я не ходила, я сиділа на стільчику весь цей у час. У вишневому садку. Так, це вишня. Не вишневий. Це вишня, о, вишня. О, бачите, дивіться, ага, навіть вишневий дерево. Садок. Ну, класика, класика, я кажу. Десь там Кайдаш ходить. Значить, Кайдаш десь там сидить на подвір'ї. Я сказала, мене не чіпати годину. Передавай привіт. Я що ще хотів додати, що дякую Таїсі, а також дякую усім нашим патронам, які заносять грошики нам щомісяця і роблять цю працю змістовною, якоюсь такою потрібною. Усі молодці, а особливо відзначилися такі патрони. Андрій Тихан, Сергій Фазулянов, Марина Шило, Андрій Ємець, Торольчук, Юрій Жидецький, Олександр Стрюк, Ярослав Урбаневич, Мирослав, Володимир Федорко, Кирило Омельченко, Деволік, Сергій Межуєв, Ярослав Решетник, Сергій Скарбник, Маркіян Войтів, Артем Погуляйко, Олександр Греков, Гліб Козуб, Іван Янковий та Ярослав Лісовський. Бач, Таїсо, ми там насміхалися з того, що як так заробляти українською мовою безсовісно, але самі грішимо, заробляємо.
Дякую це всім, класно. Хто... Ви зробив... дуже гарну справу робите, хлопці. Ага. Дякую вам за запрошення, за те, що ви розповіли про наш додаток. Я думаю, що ще більше людей тепер про нього дізнається. Ну, та, я маю на це надію. Так, та, мільйони. Бо хотілося б заробляти ще більше. Скільки би не заробляв, хочеться ще, ще і ще. Олексо, ти пам'ятаєш, що стається в казках з тими, хто не може зупинитися? При наживі, да? Так, зараз давай дослідимо питання змісту українських народних казок, де постійно якісь нероби беруть і дивовижним чином отримують у підсумку принцесу. І, до речі, це нероби? Ну, нероби. Люди, які ні чорта не роблять, потім вони зустрічають щуку, вовка, оха, ще якихось дивовижних істот. І... Але вони користуються можливістю, яку їм дає життя. Деякі люди так не роблять. Може, в цьому суть? Розумієш, Олексо, я би тут з тобою трошки подискутувала саме в тому напрямку, що зверни увагу, що ту людину, яку ти назвав неробою, яка у підсумку здобуває, скажімо, найбільший шмат торта, її так просто нам подають, що був батько, в батька було 3 сини, 2 нормальних, а 3 дурень. Mm-hmm. І ось пішли вони, батько захворів, пішли вони здобути молодої води, да, щоб батько був здоровим, тобто він вип'є спеціальної живельної води, яку треба роздобути, і батько зможе там прожити, бо він тяжко хворий. Іде перший син, і йому невдача, тому що він зустрів, скажімо, теж, йому теж випав шанс, він зустрів того чарівника в лісі. Я просто зараз не пам'ятаю, про яку казку йдеться. Бо... Ну, а дурень в кінці купив воду на розетці оцю з льодовикового періоду, і у тата все вдалося. І всі лаври дісталися саме дурню. Та він, але... розумієш, він не був дурним від природи, тобто йому ж його так вважали в своїй сім'ї, що він дурень. Але по сюжету ми бачимо, що він далеко не дурень, розумієш, в нього великодушне серце, він поділився з тією лисичкою або з тим охом, або щуку кинув у воду назад, розумієш, а не забрав її додому. І... Ні, ну в казці про оха там взагалі диверсант вривається в чужий світ, все там руйнує, і його звідти виганяють, бо далі жити так неможливо. Це в нашій казці про оха? Це загалом, це в класичній казці про оха. Ти там слухав історія... нашу казку, яку, до речі, Іван Марченко озвучив, твій улюблений? Ні, я не мав такої можливості. Режисер. А, ну точно. Я слухай, чекаю Олексо, на вихід тільки, додатку. Тільки заради тебе поділюся, значить, казкою Івана Марченка тобі, щоб ти її послухав оха. Ні, хай купить підписку. Може, ми вставимо зразок казки в кінець цього випуску? Давайте, це буде круто. Добре, а для того, щоб десь при зустрічі наших слухачів ми могли більш змістовно подискутувати про роль казки в розвитку представників громадянського суспільства, то вам доведеться таки ознайомитися з казками і з тими, які відбирала Таїса. Та? І будемо більш підготовленими, коли зустрінемося. Тож, що, за тиждень почуємось? Так, всім дякую, всім па-па. Па-па. І я дякую, всім дякую. Таїсу. Казки українською. Вовк та 7 козенят. Наталя Забіла. До козиної, до хати, з лісу стежечка веде. В хаті маму ждуть козлята. А коза із лісу йде. Ясне сонечко заходить, в небі місяць блискотить. До воріт коза підходить, у ворота стукотить. Відчиніться, відімкніться, ваша матінка прийшла. Ваша матінка із лісу молочка вам принесла. Відчиняють їй козлята, з ними вірний пес Рябко. І заходять всі до хати пити свіже молоко. Якось сірий вовк підслухав, що коза пішла у ліс. До воріт прибіг щодуху, під ворота сунув ніс. Зараз, думає, козляток проковтну одним ковтком. І почав він промовляти ніжним-ніжним голоском.
Відчиняйте, козенята! Я несу вам молока! Чуєм, це не мати. В неї пісня не така. Тут один сапог сміливий нишком глянув через пліт. Бачить, вовк страшний, жахливий причаївсь біля воріт. Сірий вовк цапка не бачить. Витягає гострий ніж і гукає нетерпляче. «Відчиняйте нас скоріш!» А козлята: «Ми не проти!» Не злякались хужака. Відімкнули враз ворота, та як випустять рябка. Вовк, побачивши собаку, підібгав лякливо хвіст, підстрибнув та з переляку, як бебехнеться під міст. Саме йде тут з лісу мати, молока малим несе, а назустріч їй козлята, та й розказують про все. Почала коза радіти: «Ну і рябко наш молодець, ну і розумні в мене діти». Тут і казочці кінець. Читав Іван Марченко. Спеціально для проєкту «Аудіоказки українською». Ну нічого, хлопці, ви молодці. Дякую, що поспілкувалися. Іду я далі копати картошку. Дякую за твій час. Смачної тобі картоплі, бараболі, мандибурки. Я спеціально приїхала з Києва, щоб ви розуміли, на 2 дні попрацювати. Але а себе тут треба мені любити. Олекса каже. Припиняй цю дурницю з викопуванням ні, картоплі. Ні, Олексо, я себе люблю в Києві. Я там поважна людина, типу, знаєш, я там сижу в гарному офісі, керую людьми, ось створила додаток мобільний. А тут я тут така звичайна тая дівчина. Аутоімунне приземлення, та? Угу. Так. Це місце сели. Я сюди приїжджаю і пам'ятаю, якби високо ти не літав, не забувай, де ти повзав, да? Ага. Так що я зберігаю цей стан справжній, щоб не задаватися, добре, знаєте, не бути задавакою. Розходимось, я зупиняю запис. Ще раз дякую. А, це все ще записувалося? А що, ти там нічого такого не сказав? Ну, гаразд. Все, що було сказано, нехай, хлопці. Слово не горобець. Вилетіло вже. Все, несу свій офіс. Та, па-па. Щасти. Бувайте. Бувай.